То вони вже скінчили? Моя черга. Сядьте. Що сталося? Що він робив? Розкажіть мені все. Так, так, так. Щелепу саме так і видаляють. Вам дуже і дуже пощастило. Наступний. Це я, Артур Дентон, я наступний. Сестра. Що? Воно записувалось на прийом. Самі питайте. Я вже йду. Я цілий місяць збирав на це гроші. Мені треба запломбувати канал. Довго і повільно. Ходімо. У мене взагалі дуже погані зуби. Мовчати. Так, докторе. Я всереду був у жахливого дантиста. Його мені порадив той, до кого я ходжу щопонеділка, брат лікаря, до якого я ходжу щонеділя. Їх навчила ще мати. Вона дуже обдарована і дуже стара. Багато хто вважає, що їй пора на пенсію, та я люблю до неї ходити. Вона вже майже сліпа та впізнає мій голос. А якщо сказати їй, де болить, вона зрештою той зуб намацає, а як кажуть, лікар від Бога. Я від неї в захваті. Просто не хочу... Зручно. Так, докторе. Пригадую, як я вперше побував у дантиста. Подумав, боже, яка чудова професія. Я теж стану дантистом. Йому всі казали, докторе, хоч він був і не справжній лікар. Боже мій. Полікував він мене добре, а коли закінчив, то дав мені шоколадку. І я подумав, то ось як воно лікувати зуби. Треба трішки потерпіти і матимеш шоколадку. А ці чудові лікарі мають такі прекрасні інструменти. Поглянемо на ваші зуби. Скажіть. Так, чудово. Ви просто надзвичайний. Ще, ще. Дякую. Дякую. Я в захваті від вашого професіоналізму. О, Боже. Не зупиняйтесь, док. Не зупиняйтесь. Ще, ще. А попросити гарненько? Чудово, я матиму шоколадку. Шоколадку. Добре. О, так. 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 Геть звідси. Що не так? Забирайтесь. Що сталося? Вимітайся. Геть. Я розповім про вас усім своїм друзям. Вони... Забирайся. Це що? Ой, вибачте. Збоченець.